Чесно кажучи, думав, що сьогодні знімати не буду. Але ж тут Кася побачила дитячий майданчик. Якийсь чисто випадково. Діти залишили без пригляду. І ми туди, і давай це. Ну, для дітей ж будували. Правильно? Це ми з Касі прийшли на дитячий майданчик. На пару хвилинок, поки тут дітей нема. Да. Дивись, як все цікаво. Дивись. Качельки. Не хочеш покачатися? Все. А чого це ти не хочеш покачатися? Ти? Де тебе покатає? Пісочниця. Набагато цікавіше. Ручлінянка, можна сказати. Кася зацікавилась, може цю куклу можна з'їсти? А на тракторі покататися? Бач, понакидали діти всякої чухні. Ну, Діксона, правда, це не дуже цікаво. Ну, Кася, так. Прониклися. Да, дитина? Це для дітей майданчика зробили. Якраз для таких дітей, як ти. Да, для таких дітей, як ти. Для маленьких. Щоб погратися у куколки. У пісочниці. Да, походити так. Бачиш, як цікаво цього разу. Тому все ходимо, а тут все зайнято і зайнято. Дитинчики експлуатують. Повний зріст. Ясне діло, що тут є де стрибнуть. А ну давай розберемося. Стрибай, Каська. Стрибай, дитино. Давай. Покажи, що ти вмієш. Не розчаровуй мене. Бачиш, яка штука? Написи так. Скромненько. По мальованих шинах розминаєшся. Да? Опачки. Ми вже на гіці. Правда, довелося трохи Кася стимулювати. Взяти за шкірку і закинути. А як закинули, то й нормально. Да, Кисян? Да, малыша? Як закинули, то й хорошо. Там Діксон у нас охороняє.